Черемша або ведмежа цибуля – перші вітамінні ласощі, котрі з'являються на початку березня у лісах, а також на розкладках торгівців овочами та фруктами. Черемша занесена до Червоної книги, а тому її продаж – справа нелегальна. Проте заповзяті підприємці навіть не приховують заборонений продукт. Гривня 50 і ви володар запашного їстівного букетика. Ситуацію з таким нелегальним підробітком в Обухові вивчала Оксана Мельник. Це ваша черемша? Де? Ні, це тут 4 штучки її. Так а де, звідки вона? Це я купила. А ви знаєте, що вона занесена до Червоної книги? Ні. А ви знаєте, що можуть за нею штрафувати? От як за... Не знаю я її не торгую нею. Добрий день. Добрий ваша день. Черемша? Моя. А де ви її взяли? А де люди беруть? Ми знаємо, де люди. Де люди. То мені положили люди. А які люди? Звідки вони? Ну де? З Обухова де? Це ще вчора. А ви знаєте, що черемша занесена до Червоної книги? Так, да, більш не буде. Більш не буде. Все, дівки. А по чому нас... продаєте? Ще ні по чому не продали, це нам положили. Попри заборону і можливе покарання, черемшу масово завозять із заходу країни. І вже тут віддають місцевим перекупникам. Зиск від такого бізнесу невеликий. Націнка складає всього 50 копійок. Однак навіть за такі гроші наші співгромадяни не цураються нелегального гешефту і активно допомагають псувати екосистему. Дописувачка газети «Сільські вісті» Любов Мироненко, котра й сама торгує на ринку, на власні очі бачила, як відбувається нелегальний бізнес. Торгують там, отам за углом. Теж кучка лежить черемши. Я вже теж це бачила і давала зауваження. Кажуть, в лісі збирають, але в лісі немає черемши. Очевидно, з опта. І якщо так, я по-журналістськи вам кажу, то там бабки привозять із далеких лісів, можливо, із Чорнобильської зони навіть. Розумієте? І там в закоулочках всяких вони продають її, вони сюди їх привозять черемш. Звідки черемша й самі не знають. Наявність радіаційного забруднення, домішок хімікатів та вплив на здоров'я споживачів мало кого турбує. А вона откуди? Це розказує? Сонце я не знаю. Ми перекупили, дівчатки уїхали і все. А ви знаєте, що черемша занесена в Україну? Ні, не знаю. А застався не перевіряє? Ні, нам нічого не говорить поки. Ні. Отакі букети виставили. Черемши? Ніколи такого не було. Підсніжники, за підсніжники, так, да, ми знаємо, а за черемшу ми не знаємо. Нам за черемшу ніхто нічого не говорить. Ви знаєте, що вона в класній книгі на бойці. Ви його будете знову продавати? От допродаємо, доїмо то є і перестанемо продавати. А куди вообще приїжджають і возять? Скарпат, мабуть. Я так думаю, що Скарпат. Добрий день. А звідки ваша черемша? Не знаю, це не моя. Ну як це не ваша? А хто продає? Ну, жінка положила. А звідки вона її взяла? З Києва. З Києва? Ви знаєте, що черемша занесена до Червоної книги? Не знаю я нічого. Не писати мене, я нічого не знаю. Не знаємо, нам не приносили. Так лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на ринку прокоментувала небезпечну ситуацію. Хоча неперевіреним продуктом торгують не два і не три продавці. Поласувати свіжою зеленню поспішають із праглі до корисної рослини громадяни. Пропозиція, тим паче така вигідна, породжує попит. Придбати жмуток черемші дешевше, ніж 50 грамів популярної зеленої цибулі батун. Кажуть, весною мучить авітамінос, а не совість. Ви черемшу любите? Ні, ми її не любимо. Бо... Я не скажу, що я люблю, але я її їм. Я вважаю, що треба її кожному поїсти хоча б один раз для того, щоб щось там прочистити. А ви знаєте, що вона занесена до Червоної книги? Ну, я не знала, але ж так, мабуть, воно і є. А ви тепер знаєте, то ви будете її купувати, їсти? Це ж винищення, розумієте? Це винищення. Так, я згодна. Я не скажу, що я не буду. Я не скажу, що я не буду. Якщо я побачу її іще раз, то я один раз, як мінімум, куплю, щоб поїсти. Як вам сказати, якщо кому вона підходить? Ну, ви особисто її купуєте? Ну, купуємо. А ви знаєте, що вона занесена до Червоної книги? Ну, а хто її продає, то він має відповідати, де він її набрав.
А ви не думаєте, що купуючи черемшу, ви допомагаєте винищувати ті залишки, що залишилися? Ну, а це треба, щоб привлікала до цього адміністрація і міліція. Ну, але вас як споживача особисто, це хіба не турбує? Турбує, ну, вона була занесена в книгу, коли ще була занесена. Оце в наших українських времен вже. Так. О, а до цього вона ж ніхто її не контролював, яка вона. Майже до кінця травня триватиме профілактична операція «Першоцвіт», що проводиться міліцією спільно з громадськими та державними організаціями. За винищення рослин, що перебувають на межі зникнення, законом України передбачено накладання штрафу розміром від 20 до 30 неоподатковуваних мінімумів з конфіскацією незаконно добутих коштів. Якщо ви помітили порушення, телефонуйте 102 або 5 1341. Врятуємо природу разом. Оксана Мельник, Олександр Костельников, студія БАРТ.